За повідомленням обласної прокуратури, о 13:40 російська армія атакувала з артилерії житлові квартали Херсона. До лікарні потрапила 86-річна жінка, яка була у своєму будинку, коли його пошкодив один зі снарядів. Обстрілювали Херсон і напередодні, 10 січня, під вогнем російської артилерії був один з житлових кварталів у Корабельному районі міста. Обстріл стався о 14:20, розповідає Лариса. Був біля під'їзду удар, значить, вилетіло в нас в домі п'ятиэтажному, вилетіло в нас 27 вікон і повністю всі під'їзди. 4 під'їзди, вікон нема. Маршовий. Двері теж, повріждені двері. В крайньому під'їзді вилетіла рама на площадці. У мене і стекла вилетіли, і ці рами всі. А ви були вдома, коли прийшли? Так. Да. Я був в залі, там з кошкою, телевізор смотрів. Кудись ховались? Звісно. Страшно, коли бахнуло. Наталя говорить, ці житлові квартали російська армія обстріляла вдруге. Два дня назад гепнуло так сильно со стороны карданных валов. У меня аж ходуном заходили окна. Вот. А вчера я была на дежурстве. И моя бабушка сказала, 8 раз сюда бахало так сильно, что мои знакомые, они сейчас в селе позвонили, чтобы я пришла посмотрела, не повылетали ли окна. Я смотрю, 4-й этаж, с этой стороны он, все разбито. Стекла разбиты и балконная дверь открыта. А и у них, может, на той стороне балкон. Сейчас вот узнаю. Всього за минулу добу російські військові 15 разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду. За інформацією начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, під вогнем був не лише Херсон, а й селища Садове, Комишани, Зимівник. Продовжували російські військові гатити і по 4 територіальних громадах Береславського району – Новоолександрівський, Милівський, Новорайський та Береславський, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились 4 територіальні громади. Вчора ворог завдавав артилерійських ударів по населеним пунктам село Червоний Маяк та Дучани. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати та міномети, завдавав удару по місту Береслав. Керівник пресофісу обласної військової адміністрації говорить, через російські обстріли поранення отримали 3 людей. 2 людей з них отримали важкі поранення в населеному пункті Червоний Маяк. Там снаряд прилетів ворожий в будинок, де знаходилась подружня пара, чоловік і жінка. На жаль, по приїзду медиків у жінці діагностували травматичну ампутацію обоїх ніг. Оперативно її доставили до лікарні. Зараз лікарі борються за її життя. Чоловіка також поранені осколкові, але більш легкі, також знаходяться в лікарні. Інший чоловік в Новодмитрівці отримав акутну травму і надана допомога була на місці амбулаторно. Також унаслідок обстрілу Іванівки, який стався 10 січня, загинув чоловік. Всього за минулу добу російська армія 108 разів обстріляла правобережжя області, розказав Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.